Дякую, Інго. Добрий вечір. Цю трансляцію, як ви чуєте, ми ведемо з великої студії першого національного телеканалу, де вже буквально за кілька секунд зберуться, вони фактично вже зібралися, кандидати на посаду президента України. Ми запрошуємо до нас експерта, який також завітав сьогодні до студії. Це доктор філософських наук, голова правління Міжнародного фонду відродження Євген Бистрицький. Пане Євгене, чого ви очікуєте від національних дебатів? Ну, по-перше, фонд відродження підтримав фінансово проведення цих дебатів. І очевидно, що ці дебати незвичайні, ці вибори незвичайні. Після Майдану, після Революції Свободи, після демократії, яку вибрала більшість населення України, після агресії Росії, коли Україна фактично визначилася своєю приналежності Європейському Союзу, демократичному світу, зараз починаються дебати, де ми хотіли би вибрати не просто симпатичних кандидатів або президента, не просто того президента, який обіцяє, не просто популіста. Ми хотіли би вибрати того, хто може запропонувати план дій, план реформ, хто міг би ясно пояснити нам, населенню, виборцям, що він хоче досягнути, щоб це було зрозуміло. Ця кампанія дуже швидко, ми вже переходимо на студію. Ця кампанія змінить Україну, як ви вважаєте? Я думаю, принаймні вона зробить серйозний крок на зміну виборів в Україні. Вони будуть не емоційні, а будуть раціональні, свідомі. От ми за свідомий вибір. Дякую. Дуже дякуємо, власне. Ми переходимо вже до трансляції онлайн-дебатів. Ми зустрінемося з вами після дебатів на кампус Talk Postpoint. Унікальність цих дебатів в тому, що у студії знаходяться зараз студенти, представники журналістської спільноти, а також академічної. Вони усі ставитимуть питання. А у студії сьогодні три кандидати. Це Анатолій Гриценко, Ольга Богомолець, а також Олександр Клименко. Вони починають. Отже, уважно стежимо. Цель проекту – не развлечь почтенную публику, Витаємо а добиться для нее максимума информации. От вас, уважаемые, мы начинаем национальное управление страной. В проекте участвуют те кандидаты, которые дали письменное согласие и приняли условия первого национального. Трійки визначилися під час жеребкування у прямому ефірі першого національного. Зараз ви бачите таблицю, яка сформувалася за результатами жеребкування. Вона показує, хто, з ким і в який день братиме участь у проєкті. Сьогодні 9 мая 2014 року, на часах 7 вечора, і у нас є 90 минут для того, щоб люди сформировали своє мнение о первой тройке кандидатов в президенты Украины. Отже, представляю вам сьогоднішніх учасників дебатів у алфавітному порядку. Ольга Богомолець, 48 років, доктор медичних наук, безпартійна. Анатолій Гриценко, 56 років, народний депутат України, член партії «Громадянська позиція». Та Олександр Клименко, 49 років, голова Української народної партії. Тепер переходимо до правил національних дебатів. Сразу ж напомню вам, уважаємі кандидати, що агітація і пропаганда в цій програмі будуть прямим нарушенням закону. Вопросы для вас. Мы собирали по всей Украине, анализировали их вместе с медиа, коллегами и гражданским сообществом, отобрали в конечном итоге те, которые сочли наиболее. Сразу же напомню вам наиболее важными. Питання розділені на 4 блоки – внутрішня політика, зовнішня політика, економіка та культура і соціальні проблеми. В кожному блоці по 2 питання. У кожного буде по 90 секунд на відповідь, а перед вами хронометр, який дає обратний відчет. За 10 секунд до окончания вашего времени на ответ вы услышите звуковой сигнал. Для того, чтобы каждый из вас получил возможность подумать, мы будем чередовать порядок ваших ответов. А от після блоків будуть питання від нашої аудиторії, в якій є студенти та викладачі, громадські активісти та журналісти. Питання можуть бути на будь-яку тему, з темою блоків не пов'язано. І ви маєте теж 90 секунд, аби відповісти на питання із зали. После четвертого блока вы сможете задать по одному вопросу
И если мы уложимся в отведенное, друг друга я имею в виду, и если мы уложимся в отведенное время, у вас еще останется время на подведение итогов по 40 секунд. Ми спробували створити максимально рівні умови для всіх кандидатів, тому просимо вас дотримуватися правил, виконувати вимоги модераторів. Ми з Зурабом маємо право визначати повноту вашої відповіді і у разі необхідності ставити уточнююче запитання. А із цього слідує рекомендація від модераторів к вам. Пожалуйста, не говорите о прошлом, о том, что не сделано до вас. Говорите о том, что намерены сделать вы. Отже, якщо все зрозуміло, переходимо до першого блоку. Итак, блок «Внутренняя политика». Ответы в этом блоке озвучивают в алфавитном порядке фамилии кандидатов. Первый отвечает Ольга Богомолец. Вторым – Анатолий Гриценко. Третий – Александр Клименко. Вопрос первый. Ответственность за трагические события последних месяцев лежит в том числе на Верховной Раде 7-го созыва. Общественность неоднократно требовала скорейшего проведения досрочных парламентских выборов. Как вы думаете, когда они должны состояться? Ольга, ваше время. Відразу після президентських последних перегонів новообраний президент має призначити позачергові вибори Верховної Ради, тому що однаково на руках депутатів кров людей і повна дестабілізація ситуації в країні. Якщо можна, я уточню, президент може розпустити парламент тільки тоді, коли у нього є на то причини. Я розумію. І які причини бачите ви? Чинників може бути багато. І їх може в тому числі визначати український народ, за допомогою якого було змінено попередню владу. Риторичний питання. Знаєте ли ви, що це буде нарушенням Конституції зі сторони президента? Президент може тільки подавати, а не може це вирішувати. Так, я знаю. Благодарю. Останнє уточнення. Все-таки вопрос був, коли, ви думаєте, вони повинні состоятися? Восени цього року. Спасибо, ответ прийнят. Ваше время, Анатолій. Доброго вечора. Я хотів би привітати всіх ще живих ветеранів, які боролися з фашизмом, і так само тих, хто бореться з фашизмом зараз. Тепер до питання. Це вимога часу, це вимога людей. Ми всі об'їхали країну. Буквально всюди люди вимагають дострокового переобрання і Верховної Ради, і місцевих органів самоврядування. Тому це треба зробити. Ми бачимо формально. Це вимога часу, це вимога людей. Ми всі об'їхали країну. Буквально всюди люди вимагають дострокового. Присутня більшість у парламенті 258 на папері, але вона не спроможна приймати рішення, тому що навіть елементарне питання позбавлення повноважень дострокового переобрання і Верховної Ради, і місцевих органів самоврядування. Тому це треба зробити. Тому що Верховної Ради і 16 січня, після якого зірвало різьбу Майдану і пішли, знесли цю владу. І в цьому, до речі, і відповідь на питання, уточнюючи, яким чином це зробити. Якщо Верховна Рада не усвідомить, що повинна, тому що 16 січня, після якого зірвало утворюючи, коли на Майдані стояли на сцені і казали тихо, мирно, а люди пішли і знесли владу. Так само змусять Верховну Раду піти на переобрання. Жовтень місяць. Спасибо, ви ответили. Верховна Рада не усвідомить, що повинна втворяючи людей. Коли на Майдані on the victory day and to wish you the peaceful sky and respect to all people that gave us this happiness. Regarding people, regarding executive power, celebrate you on the victory day and to wish you the peaceful sky and fair and recognized by everyone. So the next question is who will he rely upon? So no president will be able to create parliament without the help responsible, fair and recognized by everyone.
coalition, and even the support of people won't be able to decide it. So if we say that the street, the people... Так, все відбувається дуже по-українському. Спочатку підвисає трансляція, потім йде Ukraine перший переклад, в перекладі англійської мови дебати. Зараз спробуємо взяти картинку і якісну, і така, яка задовільнятиме наші потреби, власне. Я запустив трансляцію першу національну, нібито вона є. В студії зі мною Артем Біденко, добрий вечір. І ось нібито в мене йде ця трансляція. Просто з першу національну. Спробуйте дати зі звук. Де звук? Я не бачу, не чую. Спасибо, вопрос закінчений. Ответ прийнят. Продовжуємо наступний блок. Питання друге. Назвіть хоча б 5 прізвищ людей, які зробили найбільші внески у ваш виборчий фонд під час президентської кампанії. Бодай 5 прізвищ. Пані Ольго, ваш час. Не можу сказати, тому що всі ці прізвища опубліковані на сайті olgabogomolets.com, на сайті президент.bogomolets.com. І таких великих внесків не було, тому прізвищ там сотки. І, власне, я навіть не старалась їх запам'ятати, але дякую кожному, хто дав від 50 гривень, це був найменший внесок, до десятків тисяч гривень. Я дуже вдячна кожному. І, власне, всі ці люди для мене є незнайомими. Я дякую за вашу довіру, за те, що ви вірите в мене і, власне, в майбутнє України і в перемогу України. А всіх вас цікавлять прізвища, вони в відкритому просторі, і ви можете з ними ознайомитись на сайті. Але ви не пам'ятаєте прізвище людини, яка, наприклад, дала вам 10 тисяч гривень? Всі гроші мені в руки, ніхто нічого не давав. Я зрозуміла. Вони, власне, приходять на рахунок, і я не можу сказати ні одного прізвища, але вони всі є. І прошу, щоб ті люди, прізвища яких я не пам'ятаю, на мене не ображались. А хто все-таки контролює ваші счета, Ольга? Бухгалтерія. І рух чесно. Дякуємо. Я відповідь повна. Дякую. Пане Анатолію, прошу. Я назву прізвище, але спочатку скажу принципово. Так само, як в 2009 році, так і зараз повністю прозоре формування і використання виборчого фонду. Це видано на моєму сайті. Прізвища тих людей, які перераховують кошти, назви тих компаній, які фінансово підтримують. І так само звіт про витрати, не чекаючи, передбачено законом, звіту після завершення виборчої кампанії. Фактично в режимі онлайн. Прізвище людей, будь ласка, можливо, ви їх не знаєте, бо це не олігархи. Олексій Гаврилов, Євген Уткін, Олег Канівець, Леонід Макул, Ігор Пукшин, 5. Ще додам, активісти Європейської партії Катеринчука також підтримали, вони вважають, що таким має бути президент. Найбільший внесок – 1 000 000 гривень, Євген Уткін. Я хотів би наголосити ще на одному. Жоден з цих людей, і я їм щиро вдячний за це, не поставив жодної умови. Наприклад, признач мене міністром, чи дай там кусок кордону, чи на митницю, чи ще десь. Які ж умови вони ставлять? Фактично ніяких, але вони знають принцип, який я відстоюю. Перше, закон буде дотримано. Друге, номер мобільного не зміниться. Закон буде дотримано без жодних хабарів. Я вважаю, коли немає за спиною олігархів, ти йдеш з такими, фактично, умовами ти можеш виконувати те, що обіцяв людям. Спасибі. Пане Анатолію, 1 000 000 – це багато. Ви впевнені, що це чесні гроші? Якщо вас турбує Євген Уткін, будь ласка, це Квазар Мігро, людина, яка проводить Гоальфест, він повністю абсолютно прозорий. Я йому вдячний за це. Дякую. Спасибі. Пане Олександре, 90 секунд маєте ви. Дякую. Оскільки я представляю Українську народну партію, саме Українська народна партія своїм з'їздом висунула мою кандидатуру на найвищий пост, цю посаду, пост президента України, то будь-яка кандидатура, яка є в Українській народній партії, може гідно виконувати як нашу партійну програму, яка в цілому буде втілювати в першу чергу перспективу національного розвитку нашої держави і незалежності. Але що стосується прізвищ, ні жодне прізвище я не зможу назвати, оскільки це не є прерогативою президента. Якщо ми хочемо будувати правову державу, якщо ми всі усвідомлюємо, що ми живемо зараз за Конституцією 2004 року, президент України не може формувати уряд. Він може виключно сформувати свою адміністрацію президента. Прошу простіть, господин Клименко, ви вже дважды назвали себе президентом, мені так показалось. Ви ще кандидат. Будьте добрі, удержитесь від цього. Продовжайте.
Дякую. Я ще раз хочу повернутися до діючої нашої Конституції. Лише президент України може подати кандидатури, а їх 4, я їх повторюю, як правило, це представляє силовий блок. І цей силовий блок має бути узгодженим із парламентом. Пане і тому Руслан. Саме парламент може надати ці кандидатури. Я перепрошую, ми вже чули про парламент. Питання було про джерело надходжень вашої передвиборчої кампанії. Хто фінансує її? Українська народна партія має більше 3000 тільки депутатів всіх рівнів. Тому джерело є одне – це кошти власні моєї родини і наших однопартійців. Дякую. Спасибі. Отже, перший блок завершено. Зараз у аудиторії є можливість поставити кандидатам запитання. Нагадую, воно має бути адресовано усім трьом, а не комусь персонально. Зора побирає? Да. Зора? Вопрос от аудиторії. Первое, но прежде чем попросить вас задать вопрос, я хочу вам напомнить. Пожалуйста, формулируйте вопрос, хорошо? Именно так, формулируйте, а не высказывайте собственное мнение. Старайтесь делать это коротко, вежливо и внятно. Прошу. Добрий вечір, шановні кандидати. Хотів би запитати у вас, чи задовольняють вас останні конституційні зміни, тобто повернення до Конституції редакції 2004 року? І у випадку обрання вас на посаду президента, чи будуть ініційовані вами перед Верховною Радою якісь конституційні зміни, зокрема у сфері повноважень президента? Благодарю. Порядок ответов прежний Ольга отвечает, однако хочу сказать, что вы можете выбрать любой один вопрос, который мы просили задать. Не два. Любой один, Ольга. Власне, однією відповіддю дам відповідь на обидва запитання. Тому що вважаю, що, по-перше, та конституція, яка є, вона не працює. В ній є гарні закони, вони не працюють в нашій державі, тому що немає моральних людей при владі, і це найважливіше. Питання номер два – це те, що обов'язково мають бути внесені зміни в Конституцію. І ця робота вже розпочата. І кожен з вас, хто є в студії і хто нас сьогодні чує по Україні, може приєднатись до розробки нової Конституції України. Посилання на це ви зможете отримати на сайті. Крім того, школа патріотів відбудеться 11 травня в Києві. Реєстрація на цю школу, яка називається «Нові лідери єдиної країни», власне, це зібрання лідерів громадських організацій з усієї України, пропорційно представлених. Це люди в тому числі будуть займатися пошуком тих шляхів, яким чином ми можемо збудувати таку країну, яка нам потрібна. Реєстрація на сайті president.bogomolets.com. Благодарю. Мені не показалось це відповідь, а вам? Вопрос риторический. Не отвечайте. Прошу, Анатолій. Я ще раз хочу наголосити, що ми вже опрацьовуємо зміни до Конституції. І кожен з вас не просто може, мусить до цього приєднатися. Це є відповідь. Тепер відповідь прийде. Спасибо. Анатолій, ваше время. Спасибо. Чи потрібно змінювати Конституцію? Так, потрібно. Я скажу більше. Вважаю неприпустимою і голосував проти особисто затримку з внесенням проєкту, тому що він мав бути представлений 15 квітня, навіть на фоні тих непростих подій на Сході, його перенесли на 15 травня. Тобто фактично не тільки троє присутніх тут, а 21 кандидат йдуть на вибори, не знаючи своїх повноважень. Ідіотизм ситуації, правда? Тепер суть. Що має бути? Перше, децентралізація влади, передача реально повноважень і коштів на місця. Я це виклав власному проєкті Конституції ще 2009 року і буду на тому наполягати. Друге, будете здивовані, попри те, що я йду на президентські вибори, я вважаю, що має бути посилена контроль парламенту, забрати з президента частину повноважень з точки зору погодження кандидатур для призначення керівниками силових структур. Зараз цього немає, це одноосібні повноваження президента. Крім того, в новому проєкті Конституції мають бути зафіксовані базові права, причому формалізовані права людей. Ну, наприклад, я вважаю, що закон, це має бути записано в Конституції. Законом щороку визначається мінімальна сума коштів і пакет медичних послуг, який надається кожній людині, де б вона не проживала, на безоплатній основі. Все решта, будь ласка, приватна або страхова медицина. Багато інших пропозицій я виклав у 2009 році в проєкті Конституції порядка. Благодарю, ответ прийнят. Олександр, ваше время. В першу чергу, треба навчитись, треба виконувати ті закони, які є сьогодні в Україні.
треба змінити Конституцію таким чином, щоб як суб'єкт подання законодавчої ініціативи лишився Кабінет міністрів, і щоб лише Кабінет міністрів відповідав за всю політику, яка починається від економічної політики, яка б гарантувала нам і енергетичну безпеку, економічну безпеку, яка б зовнішню безпеку нам гарантувала. Народні депутати України, щоб вони не займалися лобіюванням своїх власних інтересів, інтересів свого крупного капіталу, для того, щоб вони працювали в інтересах людей. Тому якраз ці зміни до Конституції мають бути. Але ще раз наголошую, якщо ми хочемо повернутися до справжнього народовладдя, треба розділити в першу чергу три наші складові гілки влади, якими є судова система, і треба вносити зміни до системи, законодавча система і виконавча влада. І також я погоджуюсь з тим, що треба передати повноваження на місця. З тим, щоб територіальні громади могли самі спостерігати, як за своїми коштами, за їх доцільним раціональним використанням. І саме головне, щоб громадський контроль був тотальним. І щоб громада сьогодні контролювала всі процеси, які відбуваються, як на їх територіях, так і на загальнодержавних рівнях. Дякую. Чи влаштовують вас оці повноваження, які має зараз президент, згідно Конституції 2004 року? Чи ви хотіли б їх все-таки посилити? Якщо ми хочемо повернутися до узурпації влади, то ми перейдемо якраз до колишнього президента України. Є в нас Конституція, президент обирається за цими повноваженнями, тому будьте добрі, виконуйте ці повноваження згідно до цієї Конституції, яка є. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Друге питання від аудиторії. Я доручаю Зурабу обрати охочих. Прошу. Добрий вечір, Катерина Гладка, Український тиждень, журнал. Запитання, яким чином зараз швидко укріпити український кордон для того, щоб убезпечити схід нашої держави? Дякую. Пані Ольго, готові? Прошу. Змінити керівництво, змінити особистий склад і провести роботу з європейським контингентом, який мав би бути введений в Україну. Крім того, проведення програми гуманітарної безпеки, тому що на сьогоднішній день в прикордонних зонах є декілька зовсім різних груп людей, до яких потрібно діяти зовсім різними шляхами. Перша група – це є проплачений кримінал з російськими паспортами, з ними розмовляти не потрібно, до них мають бути задіяні силові методи. Друга група – це бандити місцеві, які мають українські паспорти, які на сьогоднішній день переплились з силовими структурами на місцях. До них має бути задіяний Кримінальний кодекс України, це я пояснюю, хто має бути там задіяний. Третя група – це українські громадяни маніпульовані, які на сьогоднішній день бояться того, що відбувається в Україні, які хочуть мати велику зарплату і пенсію, яку їм обіцяє російське телебачення і радіо. До них має бути задіяні методи українським суспільством через засоби масової інформації. Ще група людей, які сидять вдома і бояться, до них потрібно доносити інформацію, і група солдат і армії, яку потрібно підтримувати. Саме тому ми просимо всі українські канали провести трьохденний марафон, щоб почути кожного звідти. Благодарю вас, Ольга. Ви почали з того, що слід змінити руководство. Уточніть, руководство чого? Якщо ми говоримо про керівництво, то я вважаю, що керівництво, яке є в силових блоках, не діє настільки швидко і активно, як воно мало бути діяти. І про це є свідчення тих людей, які знаходяться там поряд. Дякую. І про це свідчить наша втрата Криму. Усіх силовиків. Зрозуміло. Пане Анатолію, 90 секунд для вас. Питання вкрай важливе. Насправді відповідь на нього у вигляді пропозицій нинішнім керівникам і виконуючим обов'язки я вносив понад 2 місяці тому. Перше, сухопутний кордон, як його зміцнити. У нас в резерві 1 мільйон солдат, із них 500 тисяч офіцерів. Пропозиція звучала, і зараз наполягатиму, чисто офіцерські підрозділи. Сформувати, які перекрили б кордон уже понад 2 місяці тому. Зброї для цього більше, ніж достатньо. Чому офіцерські? Замість того, щоб приймати рішення про призов школярів, фактично, не обстріляних, я скажу, зараз час мужиків, 35-50 років, офіцерів, які мають психічну, психологічну стійкість, мотивацію, яких не треба вчити, що таке зброя, автомат, гранатомет, кулемет, вибухівка, які можуть швидко забезпечити захист сухопутного кордону. Друге,
морський і повітряний кордон. Тут складніше. Флот фактично заблокований, у нас його немає. Повітряних сил недостатньо порівняно з Російською Федерацією. Що має робити керівництво держави в цих умовах? Жорстко ставити питання перед двома державами-гаранторами – США і Британія. Якби в нас була зараз ядерна зброя, хоча б тактична, ми не просили би цього. Тому будьте ласкаві, виконайте свою обіцянку. Встановіть no-fly zone, no-sail zone. Перекрийте кордон з моря і з повітря. Кілька ескадрилій F-16 на території країн НАТО-сусідів, 5-7 кораблів, класа есмінець, крейсер. Достатньо. У меня есть уточнение, если можно. Насколько я знаю, Анатолий, не так легко найти в стране офицеров, которых можно чем-то мотивировать ехать туда. Это была реплика. А можно зреагувати на репліку? Я не згоден з цим. Мій син офіцер зараз служить, призваний, і багато таких людей. Зараз мотивація людей і оця громадянська свідомість, як ніколи до того. Це треба використати це саме для зміцнення кордону. Спасибо. Пане Олександре, ваш час, будь ласка. Ми дійсно сьогодні маємо справу з загрозою загально наших національних інтересів. І в першу чергу це йде на наших кордонах території України. Але треба все-таки повернутися до того громадянського супротиву, який сьогодні відбувається на сході України, який сьогодні відбувається на півдні України. І там все-таки більше йде складова соціального характеру. І необхідно в першу чергу вирішувати ці питання, а потім уже вирішувати питання зовнішньої агресії. Сьогодні здебільшого знаходиться ескалації і такої дуже напруженої ситуації, як не вирішення цього конфлікту, а лише як загострення цього конфлікту. Тому ми маємо всі можливості для того, в першу чергу, запропонувати тим країнам, яких ми вважаємо сьогодні агресором, такі дипломатичні стосунки, піти на такі домовленості, щоб сьогодні уникнути цієї зовнішньої інтервенції. Ми не можемо знаходитися у стані війни. Сьогодні ми знаходимося практично у стані громадянського протесту і в стані громадянської війни. І тому треба запропонувати людям таку адекватну концентрацію їх зусиль, щоб задовільнити їх потреби в першу чергу. Мають бути економічного характеру, соціального характеру. Треба їм реальну програму запропонувати і вивести цих людей з цих барикад, які сьогодні порушується громадський порядок. Можна я уточню, а на які домовленості готові от ви, як кандидат, як майбутній, можливо, президент, піти із Росією? З ними потрібно вести діалог. Це українці. Вони мають також свої громадянські позиції. В першу чергу, ця криза, вона вже триває десь на протязі 20 років. І в першу чергу обумовлена тим, що недовіра як до центральних органів влади, так і до місцевої влади. Мають бути місцеві авторитети, місцевого характеру, які можуть цих людей вивести з вулиці. Спасибо. Вопрос ще був про договоренності з Росією, але ви відповіли про Восток. Хорошо. Повертаємося в студію, стежимо за дебатами разом з Артемом Біденком. Які враження? От найперші стосовно. Я не кажу про ті проблеми технічні, які ми мали. Це викликало посмішку у вас насправді тут. Посмішка не щодо технічних проблем, а тут це скоріше була посмішка щодо організації самих дебатів. Тобто, я вважаю, ну це може бути така моя дуже снобійська думка, але сама організація процесу, от такого, вона така є дуже суто українська. І якщо ми порівняємо картинку дебатів, і не тільки картинку, але й наповнення дебатів американських чи навіть російських, ми побачимо дуже принципово інші речі. Ну, перший момент. Дебати мають показувати нам не кандидатів в стандартних ситуаціях, не кандидатів, які відповідають на запитання, які зараз є нагальними. Вони мають виводити кандидатів в зону конфлікту і показувати їх не готовими до відповіді, показувати їх злими, ображеними, показувати їх не такими, якими вони є на телебаченні. І поки що ці дебати цю задачу не вирішують. Ми бачимо таке класичне ток-шоу, в якому є кандидати, їх питають щось популярне, і вони, те, що вони і так говорять постійно, на це відповідають. Нема конфлікту. Дебати мають оголяти конфлікт. Друге, це, звичайно ж, картинка, ну, на мою думку, мерехтіння прапорів, на мою думку, такий підхід, ток-шоу не підхід, він не дуже адекватний. Я прихильник мінімалізму, мені дуже подобається студія громадського, я вважаю, що кандидатів необхідно саджати класично, як Нізоров Жириновський, стаканом і примушувати їх сваритися. Є ж закон про президента.
президентські вибори, які передбачають дебати в певному форматі, певні вимоги? Я кажу про візуальне, і я кажу про формат 90 секунд, ток-шоу відповів, у вас 5 гривень, тепер на кону 25 гривень, чи граєте ви далі? Може зараз щось зміниться, тому що те, що говорив Зураб Алесанія, що в нього чешуться руки, щоб відповідали, власне, на поставлене питання, а не ходили манівцями. Тому що поки що моє враження, як журналіста, я поки що не чую конкретних відповідей. Їх не буде, чому? Поки не буде створений формат, в якому запитання будуть не на нагальні теми, поточні теми, а запитання будуть такі, які зможуть вивести людей з себе. Тобто ми сьогодні всі говоримо про кордони і прекрасно. Гриценко про це говорить чудово. Ми говоримо про фінансування штабів і хто як може відповідає. Але розуміємо, що є законодавство українське і в ньому дуже складно сьогодні відповідати справді створити ситуацію, в якій буде абсолютно прозоре наповнення бюджету партії. Тобто, наскільки я розумію, тільки Демельян сьогодні може похвалитися прозорістю цього процесу. І то, я просто на власному досвіді скажу, сьогодні, щоб надати гроші політичній партії на вибори, необхідно йти в Ощадбанк чи банк, оплачувати з платіжки, тобто просто з картки не можна перевести. Це незаконно. Не можуть цього зробити. І реально законні основи для наповнення виборчого бюджету, виборчого фонду, вони надзвичайно складні. Тому використовуються люди, персонал штабів, які іде, заносить ці гроші. Тому логічно, що кандидат персонально може не знати якихось речей. Тобто це питання, яке, ну, воно, звичайно, оголяє кандидатів, воно показує, щось вони не знають чи не знають, але, на мою думку, було б цікавіше почути від них якісь речі гей-паради. Давайте проговоримо про гей-паради. Це може справді показати людей, якісь їхні емоції на обличчях. Якщо ми говоримо про війну, давайте ставити запитання таким чином, ну, провокативним чином. Уявіть, що ви персонально захопили там шпигуна, ваші дії. Ну, це я таке дуже, може, дуже приблизно, намагаюся креативити, але те, що зараз ми почули, це ток-шоу. Це ток-шоу, підготовлені питання, підготовлені відповіді. Ну, питання чи немає, організатор, я розумію, але професійний прес-секретар передбачить ці питання і підготує свого кандидата до відповіді на них. Дебати мають побудовані таким чином бути, щоб ми побачили кандидатів в незвичній ситуації. Ну, може, ПДВ. Розкачаються. Ваша відповідь щодо ПДВ, конкретно. Ну, там сьогодні просто така спокійна трійка, насправді. Я там, впевнений, якщо... що не буде такого і надалі. Так? Це не проблема першонаціонального, це проблема нашого менталітету. У нас менеджери не є конфліктними апріорі. У нас, ну, політики подивитися, не є конфліктними. Подивитися, Порошенко, Шкіряк, Цушко, це завтра. Це теж буде така академічна розмова, я уявляю, що говоритиме Порошенко, з якими жестами, що говоритиме Шкіряк і що говоритиме Цушко. Тут все дуже прогнозовано. У нас один. Тягнибок Саранов, Гриненко. Хто такий Саранов і Гриненко? Не знаю. Бойко, Симоненко. Ярош, Рабінович, Куйбіда. Цікава трійка. Маломушку змін Ляшко. Ось, 18-те число. Це було очікувано. Я якраз казав, у нас єдина людина, яка може... Підпортило Тимошенко, Тігіпко, Коновалюк. 23. Просто це буде єдиний формат, по суті, дебатів, де ми можемо побачити фонтан емоцій, якусь хвилю. Тимошенко, Тігіпко. Тимошенко... Я думаю, ми будемо бачити істерику, ми будемо бачити сварку, ми будемо бачити боротьбу емоцій. Дебати мають показати емоції. Ну, Ляшко, я думаю, що теж 18-те число. У нас же є історія. Звідки взагалі виникли теледебати? Це Кеннеді, Ніксон. Перші теледебати на початку 59-те чи 60-те, я точно дату не пам'ятаю. Кеннеді підготовлений, красивий, готовий до софітів. Ніксон втомлений з відрядження, приїхав, потіє на софітах, поганий грим. І хоча Ніксон говорить класні речі, Кеннеді перемагає в дебатах, тому що він класно виглядає. Телевізійний президент. І оцей формат дебатів, він задуманий як протистояння чогось старого, чогось нового. І нам необхідно теж будувати дебати як протистояння. Не давайте зустрінемось, поговоримо. Ми, українці, любимо поговорити, а саме протистояння. Один, другий стакан соку, нехай їх буде троє. Поки що цей формат не передбачає протистояння. Він передбачає, скоріше, вікторину і якусь інтелектуальну складову. Ми хочемо побачити, чи наші кандидати, вони є інтелектуалами. Ну, я знаю, що Гриценко є інтелектуал. Він може плавати в деяких питаннях, він є політик такої старої генерації, але, в принципі, він відповідає даному формату дебатів. Гарно виглядає, Оля гарно говорить. Ольга Богомолець. Ну, на жаль, вона не є президент України. Вона є президент Латвії, Естонії.
дуже розумна, дуже принципова, моральна, гарно говорить. Але для такої великої конфліктної країни, як Україна, а ми є конфліктна країна, ми це маємо зрозуміти. Ми жили дуже довго без конфліктів, але це було назрівання. Для такої великої країни не підійде такий президент, не треба, яка б вона класна не була. Вона має управляти невеликою країною, де все добре, і вона буде обличчям. Спокійно. Абсолютно. І як, нехай... як в шпиталі. Так, так, так. І воно буде дуже добре управляти. Тобто не хочеться критикувати кандидатів. Ми не побачимо реально на цих дебатах, я впевнений, і навіть на емоційних дебатах Тимошенко-Тігіпко, ми не побачимо чогось, чого ми не чекаємо. Нічого нового не буде. І це є проблема конкретно цих мені дебатів. Мені дуже шкода, що Царьов знявся з перегонів. Ну, я писав тобі на Фейсбуку, я... Щиро захоплений витримкою. Це не навмисно. Тому що я коли переглядав «Що?», це у мене кулаки стискалися. Він сьогодні народив новий хіт. Не бачив, я з дітьми був цілий день. Я потім покажу, обов'язково. Зараз ми повернемося до дебатів, знову послухаємо. Як казала Вірка Сердючка, там каже, щось нуднувато. Ну, мама каже, а бурячок вам, мамо, їсти не нуднувато? Ну, давайте подивимося дебат. Три хвилини маєте ви. Дякую. Не можна нікого силком заставляти або примушувати щось робити. В першу чергу люди мають відчувати мотивацію. Вони мають відчувати не тільки мотивацію для того, щоб збільшуватись або капіталізація їх підприємств, або їх самих, власне, щоб вони ставали власниками своєї або справи, або розвивали свій бізнес. В першу чергу ми маємо забезпечити рівні умови. Умови такі, при яких би їм хотілося працювати в захищеній державі. І в першу чергу треба організувати захист як особистого майна. Наступне питання. Треба в повну міру відповідати за безпеку. Безпеку особистості, безпеку їхніх власних талантів та винахідів. І саме головне – безпеку бізнесу. Тоді люди зможуть повернутися і влаштовувати цей бізнес. Для цього є всі у нас можливості. Перше, у нас є розвинуті, розроблені, є сектор, в якому можна попрацювати. Я в першу чергу маю на увазі схід нашого регіону. Це наша земля, родючість нашої землі. І тому переробна галузь, вона може сьогодні бути одним із таких агресивних інноваційних проєктів. І тому, звичайно, ті люди, які виїхали, вони є востребовані на тих територіях. Вони можуть повернутися. А ті, хто виїхав туди навчатися і не повернувся, що про освіту скажете? Я про освіту можу одне лише сказати, що студенти, це за статистичними даними, вони мріють виїхати з України. Як їх переконати не їхати? Я вже сказав, чим переконати. Так само. Я зрозуміла. Дякую, пане Олександре. Пані Ольго, прошу вас. Я якраз позавчора проводила велику скайп-конференцію з представниками десятків країн, з представниками тих, власне, українців, які виїхали. Вони виїхали різними групами в різний час. Перше, зараз найбільш болісна група – це ті люди, які працюють на фізичній роботі. Це допомога по дому, сільськогосподарські роботи. Ці люди отримують від 500 до 1000 євро на місяць. Друга група – це висококваліфіковані кадри IT-технології і ті люди, які, власне, виїхали раніше. Для того, щоб їх повернути, вони, власне, мають величезне бажання приїхати в Україну. Потрібна переорієнтація української економіки, потрібна зміна, перебудова системи влади і доповнення ними цієї нової системи, яка буде безкорупційною по моделі, як це було зроблено в Грузії. Вони готові це робити. Крім того, якщо ми говоримо про студентів, то зробити реформу вищої школи можна тільки в тому випадку, якщо за державним контрактом відправити молодь, молодих фахівців навчатися за кордон. Ми маємо навчити їх там, і вони потім знову за цим самим контрактом приїдуть в Україну і будуть тут робити реформу системи вищої освіти. Достатньо повно відповідаєте. Дякую. Спасибі. Ви явно ізучали опит Грузії. Другий блок завершено, так? Питання від аудиторії? Спасибо. Ваш выход я вот здесь, если можно. Пожалуйста. В мене запитання буде коротке до кандидатів. Як ви ставитесь до того, що Україна має вкладати свої ресурси для відновлення свого ядерного потенціалу? Ресурси як і фізичні, фінансові, так і наукові. Анатолій, ваше время. Так не дійдемо до зовнішньої політики.
третє питання все-таки про внутрішнє. Мабуть, наболіло, це правда. Я розумію, чим викликано ваше питання. Тим, що справді, в 94-му році у нас забрали третій за величиною потенціал у світі, ядерний. Тоді нам залишили на папері три країни гарантії безпеки. Росія, яка зараз агресор, Британія, США, які не забезпечили нам гарантії безпеки, висловлювали стурбованість, глибоку, дуже глибоку, сухий пайок, економічні санкції, але Крим забрали і зараз дестабілізація на Сході. Чи треба відновлювати ядерний потенціал? Якби я дуже хотів сподобатися, я сказав би «так, ура». Я скажу «ні, не треба». Це лише ускладнить відносини України з іншими державами, раз. Друга причина, вже професійна, щоб ми розуміли. Жодна з країн, яка зараз має ядерну зброю, вона не відчувається в безпеці. Ізраїль – ні. Пакистан, Індія мають ядерну зброю. Час від часу між ними воєнні конфлікти. Ця зброя була використана лише один раз. 45-й рік для знищення сотень тисяч в Японії. Після того трильйони вкладені, але вона не стримала. Моя відповідь інша. Це боєприпаси підвищеної могутності, які є, які дають той же самий ефект по рушійній силі. І високоточна зброя – це точні системи управління наведення, які дозволяють точково це робити, не руйнуючи все навколо і зменшуючи втрати серед цивільних. Спасибо. Ти достатньо повний. Напомню тільки нашим кандидатам о тому, що присутствующие здесь эксперты, студенты, журналисты задают вопрос, независимо от того блока, который был. Александр, ваше время. Я вважаю, що Україна має стати центром єдності та згоди. І Україна має в першу чергу гарантувати як безпеку нашим громадянам, так і ні в жодної мірі не сприяти тому, щоб у нас в чомусь усумнились наші держави-партнери. Якщо серйозно вести розмову про ядерну безпеку, про це, ну, по-перше, немає на це грошей. У нас сьогодні немає грошей навіть для того, щоб наповнювати наш бюджет. І дефіцит бюджету, він не дозволяє нам розвивати навіть повною мірою воєнну доктрину і зберігати повною мірою свою обороноздатність нашої держави. Але економічні чинники, вони можуть бути застосовані таким чином, і Україна має все-таки відносини сприятливі як на Сході, так і на Заході, з усіма країнами, включаючи і наших ближніх сусідів. Дякую. Ольга, ваше время. Ответ прийнят, ваше время. Конкретна відповідь щодо ядерного потенціалу, безперечно, ні. Якщо повернутися все ж таки до чинника цього запитання, питання безпеки України, як ми маємо вирішити цю безпеку? Вона має бути вирішена перше – економічною, політичною і енергетичною незалежністю від нашого на даний момент єдиного головного ворога, яким має бути, може бути Росія. І тільки наша незалежність, розвиток енергетичних технологій, які ми можемо сьогодні, Україна, своїми ресурсами власними, може забезпечити повну свою незалежність. Якщо ми говоримо про майбутнє нашої держави, в якій ми хочемо жити, екологічна, чиста країна, ми маємо всі сили спрямовувати на це. І щодо вирішення теперішньої ситуації, є і має бути розвинута комплексна система європейської безпеки. І саме на розвиток цієї комплексної системи, адекватного швидкого реагування, ми маємо спрямувати свої сили. Але хочу зазначити, що війна не є причиною. Війна є наслідком, і небезпека є наслідком того, що відбувається всередині країни. Тому об'єднання країни – об'єднання і духовенство, об'єднання інтелігенції, об'єднання Сходу і Заходу є гарантом нашої потенційної безпеки на майбутнє і гарних відносин з усіма славянськими країнами. Ви почали з того, що сказали, що ми маємо будувати все на власному ресурсі. А що ви вважаєте? А що ви вважаєте головним ресурсом України, на якому ми можемо будувати свою безпечність і незалежність? Головний наш ресурс сьогодні – демонстрація єдності країни, внутрішнього єднання в поєднанні з комплексною системою європейської безпеки, яка Україна є частиною Європи, так, а буде серцем і центром Європи. Благодарю. Я просто думав, що о других ресурсах речі йде. Дякую. Второй вопрос аудиторії. Да? Да, да, на будь-яку тему. От здесь, пожалуйста. Доброго дня. Мене звуть Тарас Фролов, проект «Владометр». А моє питання до кандидатів. Чи збираються кандидати публікувати докладні передвиборчі програми, в яких зазначать
конкретні результати, конкретні терміни фінансування, обсяг фінансування та джерела фінансування виконання своїх програм. Дякую. Спасибо, Анатолій. Дякую. Якщо ви бачили, моя виборча програма досить коротка, півтори сторінки, але я посилаюся на виконання в ході роботи на посту президента програми партії «Громадянська позиція», яку ми прийняли давно, обдумували давно і назвали «Від активного громадянина до держави лідера». Там викладено всі ключові економічні, політичні і інші засади, принципи, зрозумілі для вас. А тепер приймав відповідь на ваше питання. Якщо ми з вами поміняємося місцями, то ваша відповідь буде «ні». При всій привабливості вашого питання, коли ви на своєму місці. Тому що давайте розуміти, про що йдеться. От, наприклад, візьмемо не всю державу, не всі її структури, а тільки, наприклад, от один воєнний, силовий, безпековий аспект, оскільки президент – це Верховний Головнокомандувач насамперед, зараз в цих умовах. От якби 2 місяці тому я готовий був скласти цю програму в термінах і в ресурсах, але за ці 2 місяці втратили приблизно на 20 мільярдів доларів воєнної інфраструктури і техніки в Криму. Із 3 видів Збройних сил – сухопутні війська, повітряні сили і військово-морські – залишилося 2. Ми це розуміємо. Абсолютно інша конфігурація. І тому після обрання на пост президента спільно з урядом, наша все-таки парламентська президентська республіка, мають бути складені програми розвитку, прив'язані до часу, ресурсів, правильно ви кажете, але в тих умовах, які будуть на момент наступного дня після інаугурації. Зараз це будуть пусті слова. Благодарю. По-моєму, ответ повний. Олександр. Пане Олександре, так. Нет. Прошу. Пане Олександре, будь ласка. Дякую. В першу чергу я буду реалізовувати програму Української народної партії, основним джерелом якої вона є. Це наша програма «Купуй українське, роби українське, захищай українське». І це якраз буде та повна відповідь для того, щоб ви ознайомились і почувалися в нашій країні не тільки захищеною, а саме патріотичною людиною, яка буде наповнювати і наші бюджети, і повною мірою, і засади внутрішньої політики, в першу чергу, через кваліфіковану робочу силу, через створення нових робочих місць, і через це буде якраз і мотивація у нашої молоді. Тепер щодо фінансування. Звичайно, що в цей час, коли все змінюється, і ми навіть не знаємо, в яких стосунках завтра ми будемо з нашим сусідом, я маю на увазі з Росією. Який це буде стан? Я думаю, що кожен із кандидатів президента України буде ще декілька разів переглядувати і перероблювати ці програми вже виключно із тих на той момент обставин, які вони будуть відбуватися. І хочу наголосити на тому, що все-таки президент України за новою конституцією України більше все-таки буде як весільний генерал. Дякую. Спасибі. Пані Ольго, прошу вас. Продовжуючи думку попереднього доповідача, президент насправді має бути моральним камертоном і арбітром держави. Для того, щоб визначати стратегію України і дивитись, як не порушуються права людей. Але, повертаючись до вашого конкретного запитання, є конкретні пріоритетні галузі, які не будуть потребувати великої кількості інвестицій. Це, в першу чергу, агропромисловий комплекс, екологічно чисте харчування при правильному налаштуванні процесу, при тому, що будуть всі зняті ті речі, які заважають сьогодні йому розвиватись, він вже через 2 роки може значно покращити економічний стан України. Друге – це туристична галузь, яка сьогодні в Україні розвинута лише на 20%. Третя галузь – це IT-технології. Технології. Це все те, що реально за 2 роки може підняти Україну на зовсім інший стан. Я маю окрему програму, яка називається «Україна-80+». Мета цієї програми – збільшити тривалість життя в Україні. Так от, до цієї програми вже залучені бізнес-структури, громадські організації, інвестори, які готові заходити і інвестувати в Україну. Якщо будуть люди бачити, що наша країна змінилась, що вона перестала бути корупційною, просто місцем, воронкою, куди, де грабуються гроші. Ви побачите, як миттєво люди відкриються, тому що вони сьогодні не мають куди інвестувати, вони готові. І робити реформу освіти, і робити реформу системи охорони здоров'я. Потрібно показати нове, інше, чисте обличчя України. Задоволені? Все. Так, так. Переходимо до наступного блоку запитань щодо економіки.
Третий блок вопросов в национальных дебатах – экономика. Порядок ответов. Первым отвечает Александр Клименко, второй – Ольга Богомолец и третьим – Анатолий Гриценко. Итак, вопрос первый. В рейтинге Всемирного банка Украина занимает 112 место по легкости ведения бизнеса, на одну ступеньку опережая Папуа-Новую Гвинею. Какие разрешительные документы вы бы сократили, чтобы упростить жизнь бизнесу? Александр, ваші 90 секунд. Дякую. Дійсно, економіка сьогодні має бути передусім після питання безпеки. Але для того, щоб нам забезпечити безпеку, ми маємо мати таку економіку, розвинуту, незалежну. І в першу чергу ми маємо ґрунтуватися на енергетичній безпеці нашої держави. Сьогодні є така повною мірою можливість реалізувати це через, в першу чергу, спрямування всіх наших ресурсів не на дотацію Сходу України вугледобувних підприємств, а на мотивацію людей, на те, щоб у нас був прозорий ринок, і для того, щоб ми короткий термін, а це буквально можна зробити за один рік, перетворилися в державу, яка не буде залежати від російського газу України. Наступне питання. Ми маємо розвивати нашу економіку, її основну галузь як сільське господарство. Для цього є теж всі чинники в нас, і Україна навіть за оцінками наших фахівців вдвічі перевищує рівні умови, які є сьогодні в європейських країнах. Тобто наші чорноземи і сонце, яке є. Єдине, треба для цього зробити прозорі стосунки. Наступне питання щодо бізнесу. Якщо і далі буде продовжуватися такі тортури бізнесу, такі камеральні перевірки будь-яких перевіряючих органів, а їх сьогодні занадто багато, податкової інспекції, тому, звичайно, що ми з економіки нічого гарно не витримаємо. Необхідно дати канікули для розвитку цих галузей, про які я сказав. Я би хотів уточнити, якщо можна. Олександр, у мене є для вас другий вопрос. Які розрішительні документи ви б сократили, щоб упростити життя бізнесу? У нас в першу чергу мають бути податкові правила, які не будуть змінюватися на протязі 5 років. Благодарю. Ольга, ваше время. Не входить в повноваження президента скорочення будь-яких документів. По-перше, це провокація. По-друге, якщо повертаємось тепер до того, все ж таки, що потрібно зробити в державі, для того, щоб економіка працювала, перше, що потрібно знищити державну корупцію, а це означає, що потрібно знищити повністю деякі державні підприємства і міністерства, які цю корупцію утворюють на рівні міністерства. У мене ж є моя хвилина, правильно? Так, є. Потім, для того, щоб знищити побутову корупцію, є також механізми, які вже готові відпрацьовувати і можна застосовувати модель грузинську раз, модель естонську два, модель польську три, у всіх у них є певні різниці. Крім того, є повністю корумпована банківська система своїми кредитуваннями, своїми відсотками, яке не дає розвиватися малому і середньому бізнесу. Але президент зі своїми повноваженнями не має ніякого права втручатися у ці всі, якби, перелік тих документів, які ви озвучили. Спасибо, Ольга. Напомню только, что у любого президента есть право законодательной инициативы. Тем не менее, ваш ответ принят. Анатолий. Дякую. Я почну з того, чим ви завершили. Справді, президент має право і буде втручатися, оскільки він, має право законодавчі ініціативи і буде вносити відповідні законопроекти. Друге, він має право вето, заблокувати будь-які спроби парламенту, того лобізму, чи навіть помилкових рішень уряду через парламент, де буде навпаки ускладнюватись ситуація з веденням бізнесу. Коли ви ставите питання про скорочення і чого саме, то повинні розуміти, цих дозволів тисячі. Перерахувати їх в рамках хвилини неможливо. Принцип базовий. Не повинно бути місця для чиновника. Це раз. Ну, наприклад, главі адміністрації району дається право, надаючи вам землю на 49 років для будівництва заводу, встановити орендну плату в розмірі від 3 до 12% вартості землі. Це що означає? Як тільки ножиці – це корупція. Одному 12, другому 3, хто вранє з гроші. Схлопнуть. Перше. Друге. Електронне урядування не як слоган, а як принцип зменшення затрат часу, грошей і підприємницями, і рядовими громадянами. Наприклад, ви хочете зареєструвати свою нерухомість, квартиру, вам треба буде брати довідки і ЖЕК, і ЧУК, і БЕК, і так далі. І вам треба буде 10 пройти, знову-таки, державних організацій. Тому створити єдину базу даних. Хай між собою вони дозволи вводять хоч 150, а людина прийшла, здала документи і отримала результат. Оце принципові позиції. Дякую, ти прийнят. Дякую. Маємо до вас друге запитання.
Виконуючи вимоги МВФ, Україна погодилася скоротити... Повертаємося в студію з однієї простої причини, тому що нарешті поплили. Тобто це не просто поплили, а як це? Відповідь проста. Значить, є таке хороше слово – ідеологія. Воно, на жаль, дуже зіпсуте у нас на пострадянському просторі, тому що вважається, що ідеологія – що це щось погане, це червоні прапори, це піонери. Насправді ні. Ідеологія – це сукупність закономірностей, за якими рухається суспільне життя. Значить, чим відрізняється умовно там права, ліва, консервативна, ліберальна, неолібералізм? Вони відрізняються тим, що різняться підходи до різних елементів суспільного життя, які разом працюють в єдиній системі. Ну, ми розуміємо, що ПДВ вводиться, коли необхідно уникнути кризи надвиробництва. Податок з обігу, навпаки, він сприяє тому, що виробництво починає працювати. Освіта напряму прив'язана до того, чи є у нас спеціалісти, які ці податки рахують, чи є у нас спеціалісти, які можуть працювати хорошими міліціонерами, чи хорошими бухгалтерами і так далі. Що ще? Які речі? Націоналізація, ліва ідея, вона не передбачає одразу за собою певні пільговий підхід до субсидування населення. Права ідеологія передбачає монетизацію пільг, відмови від пільг, сприяння приватному сектору, примат приватного. І ми не можемо, ну це неправильно, поєднувати в одній програмі різні підходи. Воно не буде працювати. Ми не можемо давати пільги пенсіонерам, це проблема в деяких наших кандидатів, не хочу називати імен. Ми і пенсіонерам хочемо дати гроші, і хочемо, щоб виробництво працювало, і щоб легка промисловість почала працювати, щоб інвестор прийшов і так далі, і так далі. Так от найцікавіше, що тут нема конкретних відповідей, жодної конкретної. У людей немає ідеології. Оля Богомолець взагалі сказала, що це провокація, який хоча результат? Дійсно президент має право законодавчої ініціативи. Гриценко поплив взагалі. Який результат? Ось у нас прямо зараз ми почули... І Клименко взагалі не відповів на питання де-факто. Прямо зараз ми почули дві причини, два результати від відсутності цієї ідеології. Перший результат. Питання про дозволи. Підхід треба в державі міняти. Треба перейти з дозвільної системи на заявочну систему. Абсолютно, все, точно. Відмінити і, всі якщо говорити, дозволи. От цікаво, що та, скасувати, в принципі, треба логіка. Економічну систему і впровадити прозорі правильно. Податки, заявочна які можна... система, так. Ти приносиш документи, здаєш їх і починаєш свій бізнес. І вже твоя задача, щоб бізнес був законний, бо до тебе прийдуть, оштрафують і так далі. І що цікаво, працює в Польщі, наприклад. Податківці в Польщі не приходять, не штрафують. Вони приходять і кажуть, у вас оце неправильно, будь ласка, змініть, щоб вас потім не штрафували наступного місяця. Вони виступають консультантами. Тобто податкова не є органом силового чи примусу, це орган консультування. Абсолютно друга логіка. Всі кандидати чомусь розказують, що президент нічого не вирішує, а всі чомусь рвуться. Вони не кажуть дуже головної речі. Президент – це не є моральний авторитет. Президент – це найголовніший лобіст в державі. Це прозвучало Ольги Богомолець. Вона, за приклад, ставилась в тому. Президент – це є лобіст в державі. Найголовніший – це є кризовий менеджер. Президент – це людина, яка може вийти на телеекрани і сказати, має бути оце. Наступного дня знову вийти і сказати, має бути оце. Я буду дотискати Верховну Раду, поки це не буде. У нього може не бути повноважень з призначення міністрів, але він може лобіювати ті чи інші рішення. І він може сприяти тому, що певна ідеологія, заявочна ідеологія, приватна власність, захист малого і середнього бізнесу почне домінувати в державі. І тоді, вибачте, ну, в державі все почне мінятися. А коли у нас я йду, але в мене не буде повноважень, і ми маємо бути моральними авторитетами, і ми маємо захищати кордони від Росії, вибачте, це не ідеологія, це демагогія. Насправді тут був би сильний крок, як на мій погляд, якби кандидат в президенти сказав, що місяць взагалі буде податкові канікули для всіх, тому що Україні треба піднятися, підвестися з колін. Як мінімум, заробити гроші, з яких платити податки. І податки мають бути притомні, тому що зараз, якщо говорити про нарахування там, на фонд заробітної плати, все-все-все, якщо скидається, у нас є бухгалтер Віра. Так. Вона сказала страшну цифру, це 67% або 57%, я боюся помилитися. Я скажу більше, у нас паралельно існує дві звітності, бухгалтерська і податкова. Це ненормально, в світі так нема. Ми формально, ми законодавчо прийшли до одної звітності. Не почули з боку кандидатів. Ну, я просто продовжу про проблеми в державі. Я скажу так, от тут прозвучала програма півтори сторінки, я бачив, Ольга Богомолець, теж програма невелика. Я так, щоб, ну, не хочу агітувати, ми йдемо на Київраду, у нас програма на Київраду 7 сторінок, на парламентській 226 сторінок. У Демальянсу програма на Київраду, вибачте, теж під 10 сторінок. Як може президент іти з програмою півтори сторінки? І це не має бути...
взагалі сказав, що це треба з обставин. Це не має бути бла-бла-бла, це мають бути конкретні речі, але їх дуже багато. Це має бути велика програма бачення. Це не для нас, це для нього чи для неї. Бо коли він стане президентом, він має перегорнути сторінку. Так, перший день я роблю це. Другий день. Ну це план. Весь бізнес все живе плануванням своєї діяльності. Стратегічне планування, стратегічне. Як? Та. Як можна хотіти бути президентом і розуміння, що ти робиш? І не сказати, що які перші укази ти робиш в перший тиждень. Це нонсенс. Ну, з указами була історія. Ющенко підписував уже укази на Майдані перші 10, я скажу які так, потім що... не збігалися з реальними. Це інший момент. Ми розуміємо, що наміри та дії, вони можуть відрізнятися. І це вже як кинемо жереб. Ми ніколи не вгадаємо, який буде президент. Але Ющенко був хороший в тому плані, що він йшов з 10 конкретними кроками. Частина з них пішла, вони були конкретні, поміч сім'ям, наприклад. І в цьому плані казати, що він зробив неправильно, я не можу. Він почав потім неправильно робити. Ну, не хочемо критикувати. Стосовно економіки, то кандидатам в президенти, які йдуть на дебати, варто було б подивитися фільм про Маргарет Тетчер, там, де нагадують, наскільки жорсткі були в неї вимоги і як вона жорстко тому, що Маргарет Тетчер, вибач, вона, у неї була чітка лондонська школа неолібералізму, нові праві. Це Рейган, це Тетчер, це Ерхарт. Чітко прописано, що, як, куди робити через тиждень, через півроку, через рік. Вона знала, що через рік в неї почнуться страйки, вона була не готова. Тому що вона знала, що через 9 місяців вона звільнить половину шахтарів і ще 2 місяці на розкачку і потім страйки. І вона була готова до цього. Це називається планування, це називається ідеологія нових правил, з якої вона прийшла, яку вона реалізувала. І на той час це було ефективно. В 90-ті це часи соціалізму, тому що праві набрали досить багато капіталу. І... Давайте знову на дебат наших. Наталка Соколен. Ви поставите під час цього візиту пану Путіну і з якими аргументами ви будете намагатися вирішити це питання? А якщо ви взагалі туди поїдете? Так я розумію. Олександр, прошу ваше время. Дякую. Ви знаєте, перше питання, яке має поставити президент України, в першу чергу, це захист своїх національних інтересів. І він має представляти інтереси держави. Наступне, в яку країну він поїде після інаугурації, я думаю, він визначиться в цих пріоритетах своєї зовнішньої політики. Але в стосунках з Росією, вважаючи те, що більше 350 років нас щось спільно з'єднує. Плюс, оця... Та нам, яка досталась економіка, радянська економіка, з тяжкими економічними наслідками, нам все рідно треба мати партнерські стосунки. Такі стосунки, які б в першу чергу відповідали нашим національним засадам і нашим пріоритетам. Але це не означає, що ми маємо відмовитися від свого європейського вектору. Саме головне, щоб був проукраїнський вектор. Вектор, який би який в першу чергу сприяв би нашому національно-економічному розвитку і нашим інтересам і захисту наших громадян. Спасибо. Александр, давайте все-таки предположим, что вы стали президентом. Куда вы полетите? Якщо стоїть питання поїхати в Росію, то президент України поїде в тому числі і в Росію. Але ще раз кажу, що він має бути в першу чергу відповідати нашим загальнонаціональним інтересам. Простите, я все-таки ще раз повторю вопрос. Куда ви полетите, якщо станете президентом? Будете в Росії чи любая другая страна? Пожалуйста, назовіть її. Це буде європейська країна. Благодарю. Ответ принят. Ольга, ваш вопрос. Ваш ответ. Мої подорожі будуть наступними. Брюссель, Вашингтон, Пекін. І в одному з цих місць, можливо, я буду готова зустрічатися з президентом Путіним. Можливо. Але не в Москві. Там ні. Був... А яке питання ви поставите питання, йому? Питання да. В Москві і зустріч з президентом Путіним. Так от ні. Я сказала, що я в Москві... Яке питання ви поставите? Йому зададите, Ольга, і які аргументи у вас є? Ще питання, яке ви хотіли би обговорити з Путіним, і які аргументи ваші для розв'язання цього питання? Дякую. Це за 10 секунд для того, щоб підготуватись до зустрічі з президентом Путіним, мені потрібно буде трошки більше, ніж 10 секунд, робота з серйозними експертами і чітке розуміння всіх корупційних схем, які на даний момент працюють і які пов'язують президента з нашою країною і з тими олігархічними групами, які там працюють. Коли у мене буде така інформація, я буду мати такі аргументи, щоб президент Путін зрозумів, що Україна буде незалежною державою, яка буде центром Європи і не буде Росія диктувати їй свої права. Але дружити, безперечно, ми будемо. Дякую, ответ прийнят. Анатолій. Непростою буде моя відповідь. Я змушений нагадати, що от зараз
вихідний день, ми тут в теплій аудиторії обговорюємо питання майбутнього, буквально зараз в режимі онлайн. Саме із-за Путіна російські диверсанти вбивають наших людей, солдат, офіцерів, цивільних. Це відбувається прямо зараз. Я до чого це говорю? Які питання можна було обговорити з Гітлером? Такі самі, як і з Путіним. Тільки одне – негайно відсторонення його від влади і найперше – відібрати, викусити кусачками доступ до ядерної кнопки. Більше жодних. Треба усвідомити, Путін – це фашист третього тисячоліття. Це людина, яка вирішила зруйнувати все міжнародне право, всю безпеку, не тільки Крим, Схід України, всю, повністю систему безпеки, яка вирішила нав'язати світу свою філософію. Гроші – сила, більше нічого. Якщо ми тільки це усвідомимо, тоді ми, сказавши А, повинні сказати Б. Весь світ, починаючи від Сполучених Штатів, Європи, Японія, Китай, інші держави повинні якомога швидше почати створення антипутінської коаліції. Задушить зародише, не загравати з Путіним, не радіть, що він там десь в Нормандію прилітає. Цій людині не можна потискати руку. Єдине, що з Росією можна зараз обговорювати на рівні дипломатів, це питання гуманітарного характеру. Як виїхати нашим з Криму, як, щоб люди не страждали, більше нічого. Жодних розмов з Путіним, лише його відставка. Я теж так зрозумів ваш відповідь. У вас немає питань до Володимира Путіна. Цей блок теж завершен. Напоминаю, в ефірі Первого національного національні дебати. Ще впереді у нас два блоки питань. Прямо зараз переходимо до блоку питань по соціальні питання і питання культури. В этом блоке первый отвечает Ольга Богомолец, вторым Анатолий Гриценко, и больше времени подумать будет Александр Клименко. Итак, вопрос первый. Ваше видение пенсионной реформы. Нужно ли поднимать пенсионный возраст и уточнить пределы? И что конкретно нужно сделать, чтобы система начисления пенсий была действительно справедливой? Ольга. Пенсионная реформа, яка відбулась згідно вимогам в Європі і їх баченню розвитку України, підняла термін. Але я вважаю, що це абсолютно неможливо, недоцільно і протиправно. Сьогодні це порушує права людей. І я пояснила це всім європейським експертам, і вони вже дійшли до згоди. Чому? Тому що сьогодні тривалість життя в Європі 80 років, тривалість життя в Швейцарії 82 роки, в Японії 90 років. В Україні тривалість життя чоловіків в Центральній Україні 65 років, на Сході 58. І я вважаю, що сьогодні злочин з боку держави піднімати пенсійний вік. І взагалі це не розглядаю до тих пір, поки моя програма «Україна 80+» не буде виконана. Для цього потрібно буде 20 років. Для того, щоб збільшити тривалість життя до 80 років. Тільки тоді, коли тривалість життя буде відповідати європейським стандартам, можна буде говорити про збільшення пенсійного віку. Да, спасибо. Вы сказали, что вы говорили с европейскими экспертами так. И убедили их в том. Значит ли это, что Европа теперь не будет требовать от Украины повышать пенсионный возраст? Я вважаю, що Україна має чітко демонструвати свої вимоги Європі, тому що вони не мають права принижувати гідність українських людей. І це завдання президента – захищати на європейському рівні права українських громадян. У мене проблем не було на зустрічах. Спасибо. Друга частина запитання була з приводу справедливої системи нарахування пенсії. Якою вона має бути? З державної скарбниці і далі? Як? Вона має безперечно, в першу чергу, бути справедливою і гідною для того, щоб дозволяти людям жити і отримувати все, що вони хочуть. Але пенсійних форм і пенсійних фондів, згідно з європейським досвідом, є багато. І є різні люди, які можуть вибирати собі різні фонди. Тому нам потрібно не вигадувати велосипед, а взяти те, що працює в Європі, для того, щоб люди були захищені, як в Австрії і як в Швейцарії. Не бачу ніяких проблем щось нове вигадувати з цього приводу. Не державні фонди. Так? Це має бути безперечно, а залежно від того, де людина працювала, мають бути і державні, і недержавні фонди. Спасибо. Анатолій. Моє ставлення до пенсійної реформи негативне, я його висловив голосуванням проти, тоді, коли вводився цей закон в дію. Питання, яка справедлива пенсія, пенсійна система. Три параметри мають бути покладені в основу нарахування пенсії. Перше – трудовий стаж. Хто більше працював, той отримає більше пенсії. Логічно, справедливо. Друге,
Розмір зарплати. Хто більше отримав зарплату, робив більше внесків до пенсійних фондів, чи то державних, чи накопичувальних, не принципово важливо. Головне, щоб вони тільки з часом не втрачали в своїй вартості, тут роль держави. Тому, хто більше отримав зарплату, більше отримає пенсію. І третій фактор – це надбавка за особливі умови праці у того, у кого вони були. Наприклад, металургія, хімія, шахта, там, водолазні роботи, льотчик з перевантаженнями і так далі. Тому що ця людина, порівняно з іншим, буде витрачати більше коштів на медицину. Ось базові принципи, до речі, абсолютно зрозумілі, і люди їх підтримують. І ще одне. Я хочу, щоб ми не забули автора пенсійної реформи. Ми підписалися, прізвищ не буде, я назву Сергій Леонідович. Так, щоб всі розуміли. Чому? Тому що я тоді, будучи депутатом, звертався до нього і просив його, як відповідального чиновника віце-прем'єра, викласти прогноз накопичення до пенсійного фонду хоча б років на 20. Нагадаю, в Штатах на 40 планують. Він дав тільки на один рік, а далі, каже, не знаємо. Оце біда, якщо уряд так проводить пенсійну реформу. Не о прошлом, а о будущем. Спасибо, тим не менее, ответ прийнят. Олександр, ваше время. Ви знаєте, питання справедливості – це настільки актуальне. І я вважаю, що будь-яка пенсія не була в розмірах, вона ніколи нікого не влаштує. Чому? Тому що дуже багато чинників, які будуть на неї впливати. Ну, наприклад, інфляція, високі ціни на товари і задовільна першої корзини задовільня цих потреб та послуг. Але саме головне, я все-таки хочу повернутися до довіри. Якщо буде довіра до держави, якщо буде кожен громадянин України бачити себе як інвестором цієї держави через прозорість цієї влади, яка буде, через зміну системи влади, перезавантаження цієї влади, і людина буде практично інвестором другого чи третього рівня недержавних пенсійних фондів, він може жити, як це в багатьох розвинутих країнах світу, в тому числі європейських країнах, за рахунок своїх заощаджень, яке буде повністю задовільняти його потреби. Тепер щодо недержавних пенсійних фондів. Звичайно, що для того, щоб прийти до третього рівня, треба прийти другий рівень накопичення. Одного року мало. Треба, щоб пройшло 2, 3 чи 4 роки. Але щоб ці люди були захищені і держава була соціально відповідальна. І ті громадяни, які сьогодні дуже багато знаходяться в стані ошукуваних через запровадження закону 1177, я думаю, що соціальна держава якраз надання можливості всім людям отримати ті кошти в необхідній кількості і якості, які вони зберігали. Спасибо. Ответ прийнято. Ви нужно это сделать. Інна. Дякуємо. Друге запитання до вас. На вашу думку, що саме, яка ідея у гуманітарній площині може об'єднати українське суспільство? Пані Ольго, ваш час. Наразі сьогодні у українців має бути одна ідея – це збереження нації і, власне, збереження власного роду. Тому що тривалість життя в 58 років – це абсолютно нонсенс на рівні світової політики. Такого в Європі немає. І сьогодні потрібно збудувати, відродити таку програму. А для того, щоб збільшити тривалість життя, для цього – має бути не тільки реформа зроблена системою охорони здоров'я. Це має бути екологія, що ми їмо, що ми п'ємо, про що ми думаємо, яку зарплату ми отримуємо, яка пенсія у людей, де навчаються їх діти, яка зарплата взагалі є на підприємствах у своїх дітей. Так от, якщо ми втілимо в життя цю програму «Україна-80+», власне, це була те, над чим я працювала декілька років, як національна ідея, яка українці зараз втрачають життя, втрачаються просто кількості дітей, пенсіонерів, які у нас помирають, надоживаючи. Тому на найближчі 20 років наша національна ідея – це має бути збереження українського роду, української культури, української духовності. А після 20 років ми вже можемо змінити і, власне, подумати про щось інше. Тому що ті люди, які вимирають, мають думати про життя і здоров'я – це найголовніше. Я приймаю відповідь. Дякую вам. Спасибі. Пане Анатолію, прошу. Спасибі. Ви знаєте, дуже багато написано докторських, кандидатських дисертацій в пошуку єдиної ідеї, такого слова магічного, яке об'єднало би. Не вдавалося. От згадаймо нещодавні події, Майдан. Вдалося? От звідки воно взялося? Нам здавалося, що отой козацький дух, він залишився в підручниках. Ні, він нас. Били, а люди не тікали, навпаки, збігалися. Говорили, нічого не вдасться, Янукович сидітиме до 15-го року. Люди пішли і повірили в себе. Віра в себе, в свої сили.
Саме тому назвав програму, не чекаючи це питання. Маємо розправити крила, повірити в себе. Тоді нам вдасться геть усе. Тому що думали, і така була риса, знаєте, принижувальна українців, звикли жити в хаті з краю. А от показали ми самі собі, що хата в центрі, насправді. Згадайте, скільки пробували скликати трипартійні вожді на акцію з такими потугами. Вставай, Україна, ну вставай, вона не встає. 3-5 тисяч вставало, і то за гроші і партійці, правда? А тут вийшли самі. І ми самі не повірили в себе навіть півроку тому, якщо ми щирі, якби одне одного запитали, чи вийде мільйон на вулиці, сказали би ні. Чи встоїть той мільйон при мінус 24? Чи встоїть він, коли будуть бити і стріляти? Встояли. Тому в нас величезна сила, насправді. Я вірю в те, що Майдан і наша країна має місію набагато далі, яка виходить за межі нашої країни. Очистити і Європу, і світ від аморальності, і від нечесності. Національна ідея – повірити в себе. Благодарю. Я теж так зрозуміла. Пане Олександре, 90 секунд. Ми трошки перервемося на студію. До нас долучився Вадим Карасьов. Мені сподобався тире. Що він мав на увазі? Розумієте? У нас, правда, був, коли ми збирали студентами виноград в Херсонській області, у нас там був такий колоритний персонаж, який заробітчанин збирав виноград. Ми студенти, а він там постійно вживав вино, ну, продукт, власне, виноградарство. То він казав, що це червоне каберне, це отак от, воно для крові корисно, розумієте? Так що... Враження які? От, тому що ви не дивилися, долучилися, там було цікаве питання про Путіна. Ну, давайте попереднє враження про формат. Дивіться, в чому сенс дебатів? А ну, зараз мені цікаво якось. Ви не дивилися зараз? Ні, от чому сенс дебатів? Так, тому що дебатують люди, які можуть реально стати президентами. Тому кожне їхнє слово може бути втілено, або не може бути втілено. Зазвичай чи в нашому випадку? Ні, зазвичай. Ага. Зазвичай. Ну, беремо Сполучені Штати Америки, або беремо європейські країни, лідери ключових партій. Зрозуміло, що хтось з них буде або президент, або канцлер, або прем'єр-міністром. Тому є сенс дебатувати, тому що він виходить з програми, і люди розуміють, він може її виконати. А якщо люди виходять і у них виходять дебатувати, але всі знають, що вони не виграють президентські вибори, що вони не вийдуть у другий тур, то людина може говорити що завгодно. Ну, у мене сьогодні улюблений персонаж Клименко, ось цей, який заговорить взагалі загальними такими фразами. В президентських виборах, в наших умовах, нема чого дебатувати в першому турі. В другому турі, коли виходять два фіналіста, я розумію, хтось з них переможе. А буде у нас другий тур? Ну ні, ну я говорю, ну не буде другого туру, значить дебатів не буде. Ні, ну буде чи не значить, буде? Дебати... Як ви вважаєте? От ми зараз... Я вважаю, що може. Як на серветці, знаєте, да, там сперечаєтеся, пишуть на може серветці. Може бути. Якщо виграє хтось в першому турі, наприклад, Порошенко, це означає, що люди не хочуть дебатів. Дебати не грають роль, тому що вже і відомо. Але другий тур буде, тоді ми можемо побачити справжні дебати між Тимошенко і Порошенко. Це перше. По-друге, потрібно, щоб все-таки сьогодні не розтікалася ця програма. Тому що можна говорити про медицину, про соціалку. Сьогодні головне для нас – це безпека. В усіх вимірах. Національна безпека, зовнішня безпека, внутрішня безпека, громадянська безпека, суспільна безпека і таке інше. Потрібно на цьому концентрувати. Тому що новий президент, що для нього головне? Головне завдання нового президента – це має бути лідер концептуальний і лідер-стратег. Він має заново, фактично, створити в країні структуру безпеки. Тому що в нас сьогодні немає безпеки. Гарантій зовнішніх у нас немає після Криму, після провалу Будапештського меморандуму. Хто нам сьогодні дасть гарантії? Хто? Сполучені Штати Америки? Ні. Якщо Росія сюди війська веде. Росія? Ні. Ми переконані в цьому? То переконані, що не буде гарантії. Дані. Ну, так, ні. Ну ми можемо, але це проблема. Далі. Нам потрібно повністю сьогодні армію будувати нову. Потрібно? Потрібно. Мені таке враження, що це ви в дебатах зараз. Правова структура нова, правоохоронні органи потрібно? Потрібно. Ми ж бачимо, міліція безпорадна. В Одесі, в інших містах безпорадна. Пане Вадиме, мені так враження, що ви берете участь в дебатах як кандидат. Зараз. Ви мене в чомусь переконуєте. Ви завжди мене підозрюєте в якихось політичних. Я вас ні в чому не підозрюю. Слухайте, я дуже так відверто висловлюю завжди позицію. Ні, хочу. Тому, оце перше. По-третє, от, ну, наприклад, сьогоднішньої трійці реальний політик – це Гриценко. Так? І якщо б у нього був партнер, реальний політик, це було б цікаво. Богомолець виступає як лідер партії медиків.
Вона говорить про медицину, про збереження людей. Ну це профільна. Але це теж безпека про здоров'я. Ні, це сьогодні це важливо, я не кажу. Але сьогодні головний політика це визначення пріоритетів. Політик не може розтікатися, в нього 12 пріоритетів, 12 напрямків. Ну, розтікається, нічого. Та це не політики, в тому-то і справа. І ну, ми, а хто? Він же ж Українська Народна Партія. Ну, можна назвати кого завгодно партію, але політика, це, розумієте, це політик не той, який в телевізорі не дебатує. І з цієї трійці політик реальний, це Гриценко. Як, хтось його любить, хтось його не любить, хтось поважає, не поважає, але це так. Богомолець – це медик, да, поважна людина, суспільний діяч, давайте як назвемося. Але для того, щоб стати політиком, їй ще потрібно багато що зробити. Сьогодні вона виступає, фактично, як медик. Ну, як так, медика, не як на політику. А Гриценко як військовий. Ні, ну все ж таки. Ну, його риторика то, така. Теж, там, але, ну, тому він не виходить у другий тур. А третій, Клименко, він Романе, взагалі говорить, тому я не знаю, хто він за фахом. Він колишній каже, що губернатор Донецької області 2005 року. Був, так, колись, був замгубернатор. Ну от воно і видно. Замгубернатора він так. Був і замміністра вугільної галузі він був. Так от, тому я й кажу, що це дебати не політиків. Такі дебати, вони мають дуже такий, знаєте, ну я б сказав, піарний сенс. Так? Не знаю, там путінське питання, воно... Я вам скажу, от національна ідея, я б відповів би, коли сказали, яка національна ідея має об'єднати? У нас вже є національна ідея, вона об'єднала фактично всі політичні сили. Росія сьогодні нам не друг. І нам потрібно мобілізуватися, щоб не допустити агресії в Росії. Все, національна ідея є. Що тут? І більше нічого не потрібно розтікатися. Це відповідь політика, хоча я не претендую на статус політика. Але політик мав би відповісти так. Ну як так. Не претендуєте? В єдиному центрі. Були, ну, були. Ну, був я. Так, ну, але не сьогодні. Ви ж мене запросили як експерта. Ну так. Ну, ой, господі. Ну ви мені про єдиний центр будете згадувати. Все життя. Все життя. Знаєте, як мені згадують теж. Але тільки не злим тихим словом я погоджуюсь, якщо ви будете згадувати. Слово нічого немає. Як учив нас наш великий кобзар. Не злим тихим словом. Так. А що про Путіна питання? Було, та я хочу, ну ви ж не бачили, я хочу, щоб Артем відповів. Так, він ж чув відповідь. Про Путіна було правильне питання, таке, яке має бути в дебатах. Уявіть, що от ви президент, сьогодні згоден, відбувається така ситуація. Я вже казав, президент – це кризовий менеджер і лобіст. І в дебатах треба ставити людей в ситуацію кризи і пропонувати їм її вирішити. І от Наталка дуже класно, вона показала, які мають бути питання в дебатах. Вона показала, що от ви президент, ви зустрічаєтесь з Путіним, що ви йому кажете? Hello? Чи до побачення, чи... Здравствуйте. І ми побачили, що політики, кандидати в президенти, вони не готові відповідати на запитання щодо от цього дня. Так, ви зустрічаєте Путіна і співаєте йому ла-ла-ла-ла-ла-ла. Власне, все, да. Вони нормально, не відчуваються. Владимир Владимирович. Ні, ну я ж не балотуюся. А це відчуття президентом, відчуття, що я зможу, воно дуже важливе. І це називається харизма. От ми сьогодні не бачимо харизматиків. Ми бачимо, повторюсь, хорошого потенційного президента Естонії, можливо. Ну, Оля Богомолець. Моральний авторитет, так. Ми бачимо дуже класного, можливо, міністра оборони, можливо, не дуже класного, не знаю, але говорить правильні речі. І говоримо людину, яка несе ідею економічного націоналізму. Хорошу ідею. Я не почув. Він декілька разів казав, він типу, запитання про пенсії, він був єдиний, хто проявив не лівий підхід до пенсії. А у нас зараз я закінчую, дуже важливо мене. У нас і Богомолець і Гриценко лівакі виходять. Тому що те, що вони пропонують, це ліві ідеї. А в державі, в яких немає ресурсу, а у нас немає ресурсу, суцільна заборгованість, реалізовувати ліву ідею, пенсії, зарплати, ці слова неможливо. У нас має бути сьогодні праве спрямування, тобто приватна власність, розвиток бізнесу і приватні фонди, ну, пенсійні ефективний фонди. Ефективний крок був. І він, по суті, єдиний, хто сказав цю ідею, цю річ, яка буде ефективна. Відповідь на питання, що може бути пенсійне забезпечення, ну, скажімо, якщо ви допомагаєте батькам постійно, ви забезпечуєте їх грошами, ви фактично виплачуєте більше, ніж вони отримують пенсію. У нас це ніяк не враховується, що ви у нас родинні зв'язки. Це просто так, а це не родинні зв'язки. Я виконую фактично і так правильно. Само, як соціальну функцію ви виконуєте. Соціальну функцію держави, правильно, яка правильно не здатна забезпечити. А ви знаєте, а правильно, бо тому що в Конституції... В Туркменістані, скажімо, Туркмен Баші, що зробив колись? Не. Він скасував пенсії, тому що хай діти забезпечують батьків. Тому що Туркменістан, як і Україна, як і Китай, до речі, не соціальні держави. Вони тільки у нас написано в Конституції соціальна держава, але соціальна держава, коли функцію пенсії несе на себе або держава, або приватні пенсійні фонди. Там хоча б але не родини, це сказали, що але не родини, а в слаборозвинених країнах
оцю функцію пенсійного забезпечення виконують діти. Тому і народжуваність в слаборазвитих країнах дуже висока, тому що спеціально дітей заводять для того, щоб вони, коли батьки стануть старими, забезпечували дітей харчуванням, доглядом, грошима і такі. Дали можливість на пенсійний рахунок. А в нас нічого ні того немає. Для того, щоб, ну, скажімо, діти отримують зменшення податків певних, не знаю, в якійсь галузі, тобто ти в такий спосіб виконуючи функцію держави. Треба пустити туди приватний корпоративний капітал. Треба перетворити саме питання пенсії на бізнес. Так само, як ОСББ, ефективніше за ЖЕКи, так само, як страхування нормальне, адекватне, ефективніше за державне страхування. Мають бути стандарти, має бути контроль. Але поки у нас держава без ресурсу відповідає за пенсії, ми не Швеція, вибачте. Артем, я би тут не погоджувався. Перше, от Росія теж намагалася так, і ГРЕФ, там вся ці реформатори путінські хотіли. Але чому? Для того, щоб була нормальна пенсійна приватна приватні фонди, потрібно, щоб був відповідний регулятор, хороша банківська система, стабільність валюти, звичайно, стабільність національної валюти. Розумієте? А коли, економіки немає, давайте, це не питання, да, це не питання гуманітарне, економічне питання. Ми тут зібралися вже між собою дебатуємо, давайте повернемося в студію дебатів ще раз. Ну, може, це буде цікавіше, ніж дебати ті. Це перші дебати поки що. Перші такі глобальні дебати в історії українського телебачення і політики, тому... Правильно. І не погодилися в одиниці. Тому от дуже мені... От, Топкіна не буде. Не, не буде, ні? Ні, не погодився. Тому є певна досада, так, що потрібно, щоб ця перша ідея, вона спрацювала саме на краще. Зараз давайте щоб послухаємо було не дискредитована ця ідея. Президенти, тому що ми так критикуємо завзято, а вони... Слухаємо. Оголосив спочатку, що буде обговорення аж до 1 жовтня, постанову прийняв. Потім вчора для звернення голови уряду і ВО президента давайте новий діалог, не вказуючи формат і так далі. Я думаю, що це ігрище. Я не про волі ініціативу кажу, а про те, що робить уряд. Треба розмовляти на Сході. Питання з ким? З Ахметовими? Точно ні. З Клюєвими? З Єфремовими? З генералами Шахтними, які розкрадали ту всю дотацію? Ні. З людьми, які тільки дотримуються однієї умови, при всій ненависті до влади, бо її ненавидять в багатьох областях, але які не хочуть російського триколору і які не хочуть йти в Росію. З тими домовимося. Благодарю. Прошу, Олександр. Дякую, пані Оля, вам за таке запитання, тому що День перемоги – це ті святі дні, які і на Сході, і на Заході, які в центрі України всі шанують. Оскільки те мирне небо, яке над нами, ми завдячені нашим батькам і нашим дітям. Тепер щодо Сходу. Ну, дивіться, давайте так відверто поговоримо. Те АТО, яке сьогодні застосоване на території Сходу України, воно приносить жертви приблизно такі, як в Афганістані. Тобто за 10 років 15 тисяч людських життів і втрат. Це 5 людей щодоби. І таке відбувається сьогодні на Донеччині. Діалог потрібен? Звичайно. Виключно діалог має бути між усіма. І тому, я думаю, люди мають докластися до того, щоб знайти порозуміння одне з одним, а не застосовувати зброю. Нас, до речі, зброї цієї немає. Сьогодні сепаратисти, або як їх там називають, да? Вони набагато більше облаштовані і озброєні, ніж наші сучасні сьогодні або міліція, або правоохоронні органи, або Служба безпеки України. Вони сьогодні навіть затримують міжнародних спостерігачів. Тому що вибори відбулися, необхідно сьогодні сідати за круглий стіл переговорів. Я буду 15 травня там. Благодарю. Це прозвучав відповідь. Я хочу вас попросити, щоб ви приєдналися до підготовки цього круглого столу. Оскільки я сам з Донеччини, я це не тільки забезпечу, а я ще зроблю всі сприятливі умови, як Олександр, це ми захищали український прапор благодарю. України. Кандидати президента договорились на наших глазах. Ви це бачили? Да. Этот блок теж закончен. Переходимо к следующему. Залишається кандидатом у президенти заключне слово, нагадую, без агітації і пропаганди, і по 40 секунд кожному, аби закінчити сьогоднішні дебати. Продовжуємо зберігати рівні умови для всіх учасників по нашій схемі. Тепер ваше час пойде в такому порядку. Олександр Клименко, Ольга Богомолець і Анатолій Гриценко. Прошу, 40 секунд. Дорогі українці, шановні виборці, сьогодні, як ніколи, наша країна потребує консолідації і всіх зусиль, направлених на досягнення одного і мети – миру, злагоди і єдності в нашій державі. Я би дуже хотів, щоб нам ніхто не заважав, ні жодні чинники зовнішньої агресії, а щоб ми, українці, знайшли порозуміння серед своїх. Не може бути почуття від іншовартості, які
нам не дозволяє дивитися один на одного через дуло автомата. Я закликаю всіх до миру, до злагоди. Я хочу, щоб всі кандидати в президенти України могли навіть об'єднатися за однією єдиною мети та надати в сучасних умовах всі можливості обирати найкращого. Дякую. Спасибо, Ольга. Повертаюсь до слів, сказаних на вчорашній прес-конференції. Вимагаю від всіх засобів масової інформації, які є в Україні, які належать в тому числі олігархам, всім, припинити розбрат в Україні, припинити давати ту інформацію, яка розділяє людей, і зробити трьохденний марафон, щоб люди на сході, на заході, на півдні і на півночі України могли почути один одного. Звичайні люди, не олігархи, інтелігенція, робітники, студенти. Ми маємо сьогодні почути, це збереже, це єдиний шанс сьогодні зберегти Україну. Прошу всіх ЗМІ зголоситися. Благодарю. Анатолій, 40 секунд. Шановні друзі, ми всі живемо зараз в стані фактично стресу, напруги. Люди не живуть, вони прив'язані до екрана, до монітора. Там вбили, там розстріляли, там захопили, заблокували. Це ненормально. Замість того, щоб вирішувати питання, яким займається кожна родина, готувати до школи, чи до вступних іспитів, чи просто десь відпочити, ми прив'язані. Влада за таких умов повинна генерувати, випромінювати спокій, впевненість, правильні рішення, доводити їх до кінця. 25 травня дає шанс і можливість обрати таку владу. Дякую. Пасибі. На цьому перший випуск національних дебатів завершено. Ми дякуємо усім учасникам. Спасибі. Благодарим сьогоднішню тройку кандидатів і продовжимо з наступного 10 мая в 19:00. За результатами жеребкування 10 травня в нашій студії зустрінуться Петро Порошенко, Василь Цушко та Зорян Шкіряк. Хорошого вечора на Первому національному. До побачення. Повертаємося в студію. У нас Артем Біденко в студії та Вадим Карасьов. І ми там є серед тих в титрах, хто за допомоги, за участі громадське телебачення має на увазі. Але, тим не менше, я бачу у вас розчарування форматом. Та, таким, що нема нічого. Ну так, це ж має бути і клінч певним чином. Так? Кандидат має проявити бійцівські якості, полеміста. Тому що таке політика? Від слова «полемос». Полемізируй, доводь, що ти правий, що твоя точка зору, твоя програма найкраща. Тут такого немає. От дивіться, вони дали об'яву, що завтра буде дебатувати Порошенко, Цушко і Шкіряк. Ну, розумієте, що там Порошенко робити? Він, то коли сильний суперник, ти можеш відтінити найкращі свої якості. Порошенко буде стояти, отак от робити рукою. Постійно говорять. Знаєте, ще що я спіймав себе. От побачите. І отак от і очима. Знаєте, дебати – це хороша річ. Тут ти із «и» в українській мові. Так, пане Романе. Дебати – це хороша річ, але для цього потрібно бути готовим. Західних політиків їх привчають до риторики. Тому що вони студентами виростають на дебатах формату Карла Попова. Більше того, чіткі формати, і вони проходять, але ж вони проходять ще скільки рівнів виборів. І чи той Обама, чи той Клінтон. Тут хто пройшов вибори? Тільки Гриценко. Інші не проходили практику виборів. І останнє. Проблема риторики дискурсу. Дискурс, от дали їм заключне слово. Ви вже можете туди не показувати. Там вже... Дали їм заключне слово. Що потрібно політику говорити? Я знаю, я зможу, я зроблю. Така імперативна річ. А тут ми бачимо такі повіставательні наративи. Як це повіставательні сказати? Ну, повість. Ну, наративні. Да, наративи абстрактні. Має бути. Давайте зберемося. Ну що, політик має сказати, я це роблю, ви вірте мені. Так їх ніхто не повірить. Так що потрібно вчитися не тільки дебатам, так, щоб у нас були дебати, але й політикам, щоб вони були готові до дискурсу політичного, до політичної риторики і до таких дебатів. Ну, це не дебати, це вікторина, ток-шоу, що завгодно, не дебати.
Не розумію, чому доведений такий формат. Є справді декілька форматів світових визнаних, які допомагають розкрити кандидатів, які допомагають розкрити позиції, програми. В даному випадку ми не почули конкуренції, ми не почули агонії від слова агон, змагання. Ми не відчули оцієї точки, на якій перетинаються люди, і вони сперечаються про щось. Ліва сперечається з правим, соціалізм сперечається з консервативною ідеологією. Ми не бачимо низькі федералісти з унітаристами. Так, ну, справді, ми не почули, от у нас перші дебати, є справді в Україні, сьогодні обговорюється проблема федералізації, треба, не треба. Давайте на дебатах обговоримо, що це взагалі таке. Ніхто не розуміє, що це таке. Тому що я ми слава Богу, знаємо, що це не втомлююся повторювати, що в слові федералізація немає нічого страшного. Це, все залежить. А навіть якщо було страшно, обговорювати потрібно. Потрібно, тому що щоб люди не плуталися. Не плуталися, тому, що, ну, це, а то каша в голові у всіх. Так, нехай кандидати хоча б роз'яснять. Якщо вони не сперечаються, нехай хоча б роз'яснять, чому вони за це і чому це має бути в Україні, або цього не має бути. Ну, унітарна проти федерації. Є у нас таке протистояння? Є сьогодні. Є багато інших питань, які треба вирішувати. І унітарність теж вона у нас трансформована, якась, знаєте, є ж багато тобто, моментів. Є унітарні країни, але тут мега унітарна. У нас? Так. Хіба це унітарність? Президентська вертикаль – це корупційна вертикаль. Це ну, власне, унітарна корупція, кажу. Це корупційна унітарність. Так. А фактично, хіба ми не бачимо сьогодні, наприклад, при Януковичі, що місцеві князькі були, а сьогодні, що ми не бачимо, Дніпропетровська область – це феодалізація чи федералізація? Чи це потрібно сьогодні, чи ні? Ви і про Коломойського? Про Коломойського, да. Так. Послухайте, я скажу, я говорю про Коломию. Про ефективний менеджмент, то він зараз показує, що правильно. Таке ефективний менеджмент. Правильно, ні, правильно. Але за рахунок чого? Яка ціна цього? Так? І що потім буде, коли ми... Ціна все-таки... цього війна називається. Правильно. Ні, але потрібно про це говорити. Правильно, ваші аргументи я приймаю, але і ви мої прийміть. Тому що так ми можемо отримати замість Новоросії Коломийщину, так? Коломия така буде, східна. Коломийщина. Коломия, то вона трошки інша. Я зрозумів, ну це гра слів просто. Справді, мова про те, що якщо це явище сьогодні є, ми маємо змоделювати, що може бути далі, і кандидати мають запропонувати якісь аргументи і якісь важелі протидії. Бо справді може піти в іншу сторону. Нам всім подобається все класно. Так ішли Штати в 60-х, наприклад. Ну, клан Кеннеді, вибачте, один з найбагатших. Але мають бути важелі, протидії. Давайте про це поговоримо. А у нас, вибачте, виборчі списки, я впевнений, не обговорювали. А це важливе питання, на мою думку, сьогодні. Говоримо про парламентські вибори по спискам. А як зробити так, щоб вибори справді були прозорими? Насправді неважливо, будуть вони в жовтні, в листопаді, в грудні, в 15-му, в 16-му. Важливо, як вони будуть проходити, як ми отримаємо цю можливість. Економіка, питання оподаткування, ну, ми не всю програму почули. Ну, тому що на порядку денному, наскільки я розумію, проблема... стоїть питання, головне – це перезавантаження всієї системи. Але економіка лежить базово. Ні, що людей турбує? Корупція турбує? Ми почули щось тут? Взагалі, питання було про корупцію? Можливо, там було, ми не всі дебати чули, але... Значить, тому правильно от Артем сказав, що це мають бути, кандидати мають розкритися. Тому, наприклад, дебати в Америці, так, в Сполучених Штатах Америки, три раунди йдуть. Різні, береться одна тема глобальна і її обговорюють. Другий дебат – друга глобальна тема. Третій дебат – третя глобальна тема. Причому все. Обов'язково особисте життя за то. Да, ну, зрозуміло, да. Фінансування компанії, звідки його, звідки, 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 ну, воно таке. Ну, всі ж розуміють, що... Тут питань більше, ніж відповідей буде. Тобто, ще, я думаю, потрібно буде працювати над форматом і дійсно, чи потрібно для... Це можливо для парламентських виборів, отакий формат. Ще я розумію його. Ну, слухайте, це не те, що глибкий млинець, те, що називається. Це, я кажу, перші такі глобальні дебати, тому що пам'ятаємо, які були до того. Та, пам'ятаємо Кучма-Кравчук. Але це було... Янукович-Ющенко була. Були Янукович-Ющенко були. Якраз тоді були драматичні але дебати. Але щоб брали участь фактично більшість кандидатів, такого не було, насправді. Ну, розумієте, ну, тоді буде стільки технічних кандидатів буде останні, на наступних президентських виборах для того, щоб обезсмислити самі дебати. Розумієте, тому що технічні кандидати можуть сказати на цих дебатах? Або вони відмовляться, або взагалі вони тільки змістять інформаційний фокус. Буде більше білого шуму, інформаційної непотрібної інформації. І люди, замість того, щоб винести ключові питання для країни, які потрібно вирішувати, і як їх можуть вирішити, вийдуть з якимись такими кусками, уривками інформації, яку дадуть якісь технічні кандидати. То, може, треба журналістам керуватися якоюсь соціологією? Ось, я хотів сказати. Журналісти мають примушувати кандидатів і мають формувати сам процес дебатування. Ми бачимо по соціології. Ну, перша п'ятірка, наприклад. Ви маєте сказати, п'ятірка. Що дебатувати ці нам не цікаві. Да. Все. Але демократії треба здати слово кожному. А це вже така охлократія. Демократія – це питання... Охло. Демократичний має бути уряд.
а зміни обов'язково мають бути демократичними. Це може бути якась чеснота, але демократію можна розглядати по-різному. Я можна хочу, сказати, знаєте, що... вже на сам кінець поділитися одним відео сьогоднішнього дня. Вже не про дебати. Я обіцяв просто, і глядачам обіцяв. Зараз... Тут буде? Так, я виведу сюди, на екран. Це заява Олега Царьова стосовно трагічних подій в Одесі. Слухати треба дуже уважно. Дуже уважно. Звук буде, Василь, з плазми? Так. Ну... Немає. Так, а де, якщо нема? Так, ставлю на початок, тому що все треба слухати, насправді. Від мене звук іде. Страшне преступление, совершенное в Одессе 2 мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами. Я ще раз поставлю. Ще раз поставлю. Преступление, совершенное в Одессе 2 мая, должно быть расследовано. Но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами. Вот так. Розумієте? Теми, кто сам в нем виноват, мы займемся сами. Вы хотите, чтобы мы прокомментировали? Нет, это просто такое видео дня, что тут комментировать. Нет, я скажу, что, знаете, Николас Луман, такой немецкий социолог, политолог, он сказал одну очень такую крылатую фразу. Политика – это такая профессия, когда приходится говорить быстрее, чем думать. Так, так от тут швидше говорив, чим думав. А ще подає їм. А це по-друге, це проблема того ж дискурсу. Так? Тому що він хотів сказати одне, а сказав по-другому, по-іншому. І підставив себе фактично. Так? Тому політик, це, в політиці перше було слово. Як в Біблії, і в релігії слово, так і в політиці. Слово дуже важливе. Зрозуміло, що в нас відношення до слова як до болтовні, тому що політики тільки обіцяють, але не роблять. Але на Заході, в класичних демократіях розвинених, слово дуже відповідально до слова відносяться політики. І до справ. За словом йде діло. Тому що західний виборець розуміє, якщо політик сказав слово, за цим буде діло. Тому що політики ризикують тим, що на наступних виборах їх просто не беруть. Прокатять. Я додам... У нас в професійному середовищі є така велика любов до Макса Вебера, і у нього є стаття «Політика як професія». І це базис всієї політики сьогоднішньої європейської і всієї, ну, адекватної, скажімо так, цивілізованої політики світової. Суть в тому, що політик має працювати над собою. Це не просто у мене, мені щось хочеться сказати. Це довга робота від тінейджерства і далі, далі, далі. Це справді риторика, це і певна ідеологія, це знання, це вміння. Праця з смислами. Так. І політиком, щоб стати, саме політиком, необхідно над собою працювати, необхідно опанувати цю професію. У нас, на жаль, політиків немає справді. Це не політики. Це люди, які намагаються щось шматками урвати, і ми бачимо таку картинку, як погано складений пазл. І епоха політиків в Україні, вона тільки наближається. От сьогодні ми тільки починаємо вчитися, проходити якісь, можливо, тренінги, проходити ті самі дебати ще на рівні студентства. Ну, там я як студент, тому що політики в нормальних цивілізованих країнах йдуть, щоб не з комсомолу, не для того, щоб красти, а для того, щоб служити. І бути це відповідальним репутація. За свої слова. Правильно? Це соціальний ліфт політика. Хтось вибирає соціальний ліфт церкву, хтось вибирає бізнес, він стає бізнесменом, хтось вибирає політику, у нього мрія, щоб про нього писали, його показували, про нього написали, щоб його фото. Якщо політик відповідальний, скажімо, він потім заробляє на своєму імені, я перепрошую, це капіталізація імені, в першу чергу. Соціальний ліфт політика. І створення для себе комфортних умов, існування. Роман дуже тут сказав служити. Так от, політик як професія, в німецькому слові слово «беруф» має подвійне значення. Це признання, призвання, місія, так? І професія. В німецькому слові професія і призвання, воно не віддільно, воно подвійне значення знає. Тому політик – це і призвання. Має щось бути в тебе, політиків. Тому що у нас звикли так, що ти в бізнесі заробив гроші, потім береш гроші з собою, йдеш в політику. Там це ви на когось натякаєте з кандидатів в президент? Да, ні, я взагалі, ні, кажу, як тренд. Як він дотримує сепаратистів, все може бути президентом. Да. А це призвання, це, розумієте, як от багато є хороших економістів, нобелівських лауреатів, але ніхто з них, як правило, не стає хорошим підприємцем.
українцям. Так і тут. Це потрібно мати якийсь талант, хіст, інтуїцію. Бебер, до речі, теж писав там ознаки цієї харизми. Ну, стосовно Царьова, для того, щоб поставити крапку і вам сказати дякую за участь в програмі, сьогодні сталася дуже така знакова річ. Це те, що донецькі сепаратисти сказали, що Царьов для них ніхто. Вони ні про яку Новоросію, 8 областей нічого не знають і думати не знають. І там це референдум. Будемо дивитися на так званий референдум, звісно. Будемо дивитися на перебіг подій вже 11 числа в неділю. Це має відбуватися. Сьогодні день трагічний. З останніх новин, хіба що я додам те, що в Слов'янську поранили хлопчика 12-річного кулею на виліт, і російські ЗМІ. Російські ЗМІ сказали, що це зробив снайпер з правого сектору, зрозуміло, але. Якщо подивитися на картинку зі Слов'янська сьогодні, то там якраз було, там був неправий сектор. Там, знову таки, я дозволю собі вдатися до там. Якби снайпер був з правого сектора, в нього там було кілька цілей. Багато хороших цілей. Так. А де звук від мене? От Неля Штепа. А жила. Так. Жінка з зачіскою. Макіяж. Макіяж дорого багато. Буфетчиця, барменша. Це ви вважаєте її буфетчиця? Ні, так це ще не це, знаєте, це не остання картинка з звіти, тому що можна подивитися, хто ще там був. Ну, тобто у Слов'янську сьогодні виступав. Це так званий народний губернатор, якого відпустили, обміняли на збручники. Губернатор чи мер? Та як ні, не мер, мер теж Губарів. Був. Губарів, так. Губернатор. А далі ви говорили про риторику, вміння говорити, слухайте, як він говорить просто. А ось і самопроголошений мер з золотими зубами. Самый святой для нас праздник, День Победы. Это день, когда наши деды 9 мая 45 года заставили капитулировать фашистскую нечисть. Знаєте, я не буду поширювати далі, тому що цього вдосталь. Та реклама. Ну, як реклама? Слухайте, його випустили, ну, тут яскраві персонажі, там ще виступав і оцей самопроголошений мер, який подумав, що у нього мікрофон не працює, сказав: «Ей, альо!» Ну, тобто, от, власне, це такий портретний ряд сьогоднішнього дня. Але, розумієте? На жаль, це відбувається. Оце Слав'янську, там, де підстріляли дитину. Куля на виліт. В центрі міста. Ну, це ж не політики теж. Слава Богу, дитина жива, відправили в лікарню на операційному столі. Ну, що, мер, от це... мер, от ціна мерства. Ніхто це, не слухає. Це матрос Желізняк. Да. Це польові командири. Це не Троцький, не. Це да. Матрос Желізняк. Сьогодні от така у нас історична перспектива виходять такі люди. Ну, що тут можна зробити? Нічого, все, я вам можу подякувати за участь у програмі. Дякую. Чому? Тому що далі ми будемо говорити про сьогоднішній день, День перемоги, 9 травня. Гостем студії буде Володя В'ятрович, так що, а вам дякую. Дякую вам. До побачення.